будуть представлені книжкові виставки, де буде краща художня книга, рейтингові книги, номінації, коронація слова, інших рейтингів, кращі історичні, художні, детективні романи, жіночі романи, кращі краєзнавчі видання наші, наукові, довідкові, художні, науково-популярні. Ми представимо кращу іноземну книгу, яка є у фондах бібліотеки, книги шрифтом Брайля, книги електронні і аудіокниги, тобто все те, що є сьогодні у фондах бібліотеки.